Репортер «Фантазер». Німецький тижневик «Шпігель» звільнив свого зіркового автора, та він лауреат кількох журналістських премій, за маніпуляцію фактами і вигадані історії. Тетяна Логунова знає усі подробиці цієї історії. Der Spiegel – найавторитетніший німецький тижневик. Виходу кожного номера чекають, статті цитують, матеріали перекладають і передруковують колеги. І ось видання змушене вибачатися перед читачами за репортера, який роками брехав. Класа Релоціуса вважали зірковим репортером «Шпігеля». Молодий, амбіційний, жодної прохідної статті, кожна успішна. Він писав про Сирію, Мексику і Ємен. А кілька тижнів тому навіть отримав приз за найкращий репортаж року. Який, як виявилося, репортер майже повністю вигадав. Події, героїв, з якими зустрічався, і їхні історії. Ця історія нас шокувала. Для нас дуже цінне наше ім'я, наша марка. Ми повинні знову завоювати довіру читачів, прозоро і відкрито, проаналізувавши ситуацію. На чисту воду репортера вивів колега. Він запідозрив, що Релоціус фабрикує цілі пасажі, зібрав докази і передав їх керівництву редакції. І автор «Фантазер» зізнався, мовляв, із шести десятків статей щонайменше чверть він частково вигадав, бо боявся написати поганий і нецікавий репортаж. Ми з колегами проаналізуємо, як таке могло трапитися, де не спрацювала система контролю і факт-чекінгу, що ми маємо змінити і вдосконалити. І в ідеалі ми спробуємо зрозуміти, які репортажі і в якій мірі були сфабриковані. Релоціуса з тижневика вже звільнили. Винагороди за найкращі матеріали він здав добровільно. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».